авторська пісня керівника музичної частини театру «Куліша» Олексія Пономарьова. Нею починається концертна програма «Кава з ароматом перемоги». Я саме для цієї програми її писав, але протягом концерту ще буду виконувати пісні «Уневі дамух» з власним перекладом українською та пісня «Довіне takes a toll» теж частина пісні перекладена українською мовою. Ця програма – перша із театрального триптиха «Фарби нашого життя», каже режисерка Ірина Корольова. Він буде складатися так, як ми плануємо, з трьох програм. Це «Кава з ароматом надії», «Кава з ароматом спогадів» і «Кава з ароматом перемоги». Але оскільки весна, ми дуже мріємо про те, щоб це була весна переможна, ми розпочинаємо саме з цієї програми «Кава з ароматом перемоги». Перемога життя, перемога весни над зимою, перемога наших бажань, а воно у нас одне єдине на всю Україну – це бажання перемоги і, скоріше, поверне миру в наші домівки. Станіслав живе у Херсоні. Говорить, такі події підбадьорюють містян. Це є ресурси для тих людей, які тут залишаються і працюють. Тому, не дивлячись на ті постійні обстріли, отакі програми вони підбадьорюють. І я думаю, що дають наснаги йти далі, йти до нашої перемоги. Нам дуже хочеться, ми втомилися, нам треба такі відпочинки робити постійно. Я дуже вдячна колективу театру. Номери кожне зі своєю родзинкою, зі своїми внутрішніми, дуже важливими, я не можу сказати енергетикою, але відчуттями навколишнього часу, навколишнього оточення і наших всіх суцільних мрій. Прем'єра відбулась 8 березня у Міжнародний день боротьби за права жінок. Завжди намагаємося якимось чином нашу жінку українську, тим паче сьогодні, під час війни, коли вона взяла автомат до рук і разом з чоловіками там виборює свободу нашої держави, говорити їй приємні речі. І я думаю, що дійсно почалася весна. Так, на вулиці сьогодні в Херсоні обстрілюють, там у нас десь холодно. Але ми хочемо привітати жінок і ще раз привернути увагу до ролі жінки в сім'ї, ролі жінки у суспільстві. Катерина Гончаренко, Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.